За минулу добу в Україні понад 2,5 тисячі нових хворих на ковід. Більше тисячі госпіталізацій, 9,5 тисяч пацієнтів одужали. Смертність тримається висока – 102 людини. Найбільше заражень у столиці та Київській області, а також у Запорізькій, Львівській та Дніпропетровській. Якомога швидше вакцинуватися, аби подолати пандемію, закликають медики Дніпропетровщини. Ситуація із захворюваністю там стабільна. Ще місяць тому лікарні міста були переповнені. Кількість недужих сягала кількох сотень. На Харківщині фіксують спад інфікувань теж. Кількість щоденних госпіталізацій зменшилася в 5. Однак і досі щодня помирає до 20 пацієнтів. В течение лета прошлого года в Украине было ежедневно фиксировалось около 50 летальных исходов. И я думаю, что мы сейчас выйдем где-то на такие же цифры. И, скорее всего, сентябрь. И вот в октябре, возможно, новая волна.